Про важливість згуртованості заради розвитку Закарпаття дискутували у рамках платформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію» в Ужгороді. Зокрема, говорили про здатність співпрацювати, кооперуватися, консолідуватися на всіх рівнях суспільства. У краї чимало таких прикладів. Це соціальне підприємство, що згуртовує громади заради реалізації різних проєктів. Якщо ми красимо паркан, то в цьому випадку результатом розвитку є пофарбований паркан. Але сам процес, коли ми його фарбуємо, оце є процес згуртованість. Або ми згуртовані і ми можемо це зробити разом, або всі переругаються, в результаті хтось один пофарбує, скаже, це ж для вас, ви не зрозуміли, це взагалі для вас стараюся, тощо і розругалися. Оце тоді, коли соціальної згуртованості немає, якщо простими словами. Якщо в національному рівні, то це вертикальна соціальна згуртованість, коли є довіра між органами влади і населенням підходу безпечної реінтеграції. А він себе включає три рівні – врегулювання конфлікту, політика реінтеграції і політика національної єдності та соціальної згуртованості. Зшити згуртувати Україну – така мета стратегії регіонального розвитку, прийнятої у 2020 році, що її передбачає соціальну згуртованість у всіх просторах – економічному, культурному, інформаційному, унітарному. Резюмував заступник міністра розвитку громад та територій Іван Лукеря. Виклик, який ми маємо, це згуртувати, об'єднати територіальні громади в своїх нових адміністративно-територіальних межах. Регіони абсолютно різні між собою, є величезні диспропорції, є величезне негативне міграційне сальдо. Відійшли від звичних у нас обмеження проєктів в межах адміністративно-територіальних одиниць і переходимо до функціональних типів територій, до інвестицій в різні типи територій. Територіальний підхід у нас є на сьогодні ключовим. Ми визначили 10 таких функціональних типів територій. Це там гірські території українських Карпат, це там сільські території не стояти в умовах, прикордонні території не стояти в умовах, на території на лінії розмежування, мономіста. У пріоритеті інвестиції для зростання громад і територій, де найбільший потенціал. Формуючи таким чином економічний каркас країни, визначили приблизно 150 точок зростання. До кінця року мають оновити і затвердити стратегію розвитку, аби залучити кошти на інфраструктурні, туристичні та інші проекти. Без згуртованості не можемо ефективно залучати інвестиції, протистояти зовнішнім загрозам, реалізувати другий етап децентралізації тощо. Основна ідея заходу – донести закарпатцям, що край може стати форвардним проектом у цьому напрямку. Тут є висока соціальна згуртованість, але це згуртованість навколо проблем виживання. Питання в тому, як перейти до згуртованості навколо проблем розвитку. Закарпаття – такий мультинаціональний регіон, як у нас кажуть, але я хочу звернути, наприклад, в Британія також мультинаціональна на сьогодні, але їхній тезис не просто розвиток різних національностей, їх теза – безпечний мультикультуралізм, тобто, щоб окремі меншини і етноси могли вільно розвиватись, але щоб це не перетворювалось на якусь самоізоляцію, тому що ми втрачаємо тоді потенціал співробітництва. Закарпаття – один з найактивніших регіонів, де ефективно втілюють європейські проекти. Край слугує вікном у Європу, відзначила голова Держслужби з етнополітики та свободи совісті Олена Богдан. А очільник Закарпатської обласної ради Олексій Петров визначив згуртованість як виклик і тест для закарпатців. Реалізація її можлива на трьох рівнях – державному, міжрегіональному, обласному. А в контексті Закарпаття ще і у транскордонному. Це план дій, це оцінка ефективності, це напрямки руху, щодо яких ми маємо визначити сили, засоби, можливості. Сьогодні ми маємо банальну, але щоденну проблему з дороги, це дорожня інфраструктура, транспортна галузь. Саме дорогами зшиватимемо Україну – одна з тез президента України, що озвучив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Адже, власне, дороги – найкращий символ єднання і визначив три аспекти процесу у краї. Шляхом розбудови прикордонних спільних пунктів пропуску, шляхом міжнародного залізничного сполучення, шляхом транспортних коридорів. Єднання Закарпаття з іншими регіонами України завдяки розбудові доріг державного значення. Проєкт «Пале Карпатське коло» – це заслуговує на те, щоб ми за це сьогодні поговорили. Єднання громади в межах Закарпаття, розбудова місцевих доріг. І перше публічно ми скажемо про проєкт, над яким ми працюємо. Це проєкт, який називається «Підкарпатська магістраль».
Особливе значення для Закарпаття матиме розбудова автомагістралей М3 і Д1, що з'єднають край із Угорщиною і Словаччиною, а також відкриття міжнародних пунктів пропуску. Так, наразі діє 19 КПП-1 у аеропорту Ужгород, який, до слова, почне функціонувати з 1 червня цього року. А на виготовлені документації на будівництво нового закладено в держбюджеті 30 мільйонів гривень. Крім того, розглядається можливість створення малої авіації. Нові заплановані у Дейде на кордоні з Угорщиною і Біла Церква з Румунією. Важливе для області і залізничне сполучення, зокрема, з Європою. Європейської колії 1435 мм з Чопа до Ужгорода. Що це дає? Це дає можливість не стояти на кордоні Чопа, а затаможуватись, і там буде збудований, в Ужгороді буде збудований термінал, який дасть можливість затаможувати грузи і безперешкодно проїжджати кордон. Це також об'єднання, і це також розвиток. І розвиток, в першу чергу, для Закарпаття. 2,5 мільярда гривень вже виділено на дороги державного значення. Неабияке значення для краю має проект «Мале Карпатське коло», що з'єднає три області – Закарпатську, Львівську і Франківську, а також три країни – Україну, Польщу і Румунію, у рамках якого відремонтують 170 кілометрів доріг і побудують 20 кілометрів нових. Це сприятиме залученню туристів і закордонних у тому числі. Також у 2021 році понад 332 мільярди гривень піде на ремонт 39 об'єктів автошляхів місцевого значення. Підкарпатська магістраль – це проєкт, який починається з Люблин, про який ми вже з вами говорили, з Національного Ужанського парку з нашого боку і з Біщацької, з польського боку. Він починається звідси і проходить аж до Ясеня. Ви скажете, це неможливо. Я з вами поспорю, а ще краще вам доведу все, що це можливо. Чому це можливо? Тому що 70% цієї дороги, вона проходить вже по діючій дорозі. І їм де-не-де вона капітально відремонтувала. На розуміння стратегії на місцях заходи нереалістичні, неправдиві дані для аналізу. Як наслідок, статистика в регіоні і на рівні держави відрізняється. Питання ковіду не відображено у документах. Такі основні недоліки окреслила виконуюча обов'язків гендиректора Директорату координації та оцінки регіональної політики СКМУ Соломія Старосольська. Їх треба до 2023 року відкоригувати і скласти консолідований план заходів реалізації стратегії у регіонах. А народна депутатка Іванна Климпуш-Цинцадзе акцентує зосередитися Закарпаттю на точках прориву, пріоритети для краю, освіта і медицина, а виклики і проблеми регіону перетворити на можливості.